Кожна школа відправила на групу 6 найінтелектуальніших знавців. Власне, і самі учасники не заперечують, що вони одні з кращих за успішністю. Приїхали, щоб поіграти, подивитися, може навіть виграти. Ну, поучаствовать просто. Чому вас вибрали на школу? Ну, може, із-за хорошої успіваємості. Самый умный, да. Ну, даже там хороших эмоций, интересных вопросов. Возможно, найдем новых друзей. Дехто з учнів вже має досвід участі в подібних конкурсах і знає, як потрібно готуватися. Ми вже в тому році приймали участь, і тому, да, ми знаємо, як це робити. Як обычно, були вопросы сложные. Ходим на кружок эрудиты, и как бы мы развиваемся в этом плане, и нам легко, да. Загалом за перемогу боролися команди з 26 шкіл. Запитання, які очікували гравці, були каверзними. А перше названня картини закінчувалося словами. Примічають в полі, нет ли где ворога, не обижають ли где кого. Но впоследствии его пришлось сократить до одного слова. Назовите эту картину. Гравці пройшли два тури і відповіли на 20 запитань ведучої. Найкращі результати в підсумку показали команди 9, 7, 20 та 4 шкіл. Перші ж місця посіли знавці 11 в молодшій категорії і 10 в старшій. Саме вони і представлятимуть «Красний луч» на зональній грі в Антрациті. Там найрозумніші краснолучани зустрінуться з учнями Ровеньків, Лотугіного і Антрациту та Антрацитівського району. Краснолучи – это умные дети, начитанные, у них широкий круг знаний. Краснолучская радуга, общеобразовательные школы достаточно прочно тренируют детей в интеллектуальные, прививают им интеллектуальные навыки. Это и дебаты, и что, где, когда, и другие інтелектуальні мероприятия. В свою чергу переможці зональної гри поїдуть до Луганська змагатися з кращими знавцями області. За словами керівника дитячої організації «Райдуга», за десяток років участі в «Що, де, коли» краснолучани не раз вигравали. Тож і цьогоріч сподіваються на перемогу. Катерина Севостянова, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».